Наближається велике церковне свято, всі християни готуються до Пасхи, а який же Великдень без крашанок та писанок? Тому дитяча бібліотека номер 5 влаштувала для школярів майстер-клас з їх виготовлення. Подробиці дивіться далі. Пасха в Україні – одне з найбільших православних свят. Його відзначає кожна християнська родина. Великодній тиждень – це час, коли треба не тільки готуватися до свята, а й очищати свої помисли. Як і у кожного свята, у Пасхи є свої атрибути. У народі пофарбовані яйця називають крашанками, а розмальовані різноманітними візерунками – писанками. Для того, щоб долучити дітей до цього світлого свята, колектив бібліотеки номер 5 організував майстер-клас з розмальовування яєць. Наша бібліотека підготовила для юних читателів праздничний сувенір. И это не крашенки, потому что каждый наш читатель сможет самостоятельно составить эскиз своей писанки, разрисовать ее, сделать подарок для своих близких. Сегодня у нас будет очень интересное занятие, мастер-класс, и все дети будут с хорошим настроением и приступят к новой Пасхе. Протягом години учні 5 класу школи номер 50 слухали захопливі пасхальні історії та вчилися малювати різноманітні візерунки. Окремою темою були символи, які наносяться на писанки. Бо кожен з них має свою історію та глибоке історичне значення. Деякі з них дійшли до нас ще з часів Київської Русі. Наша учительница Наталья Степановна решила нас повести в эту прекрасную библиотеку. Здесь нас научили красиво рисовать писанки. И рассказывали очень интересные истории и легенды, как произошли писанки. Мы научились всем классом рисовать писанки. Мне очень понравилось рисовать писанки. Сегодня мы еще узнали, как разные интересные истории, сказки про злого колдуна и яйцо, что помогло селу. Мне очень понравилось этот вид творчества, ведь раньше я этого не знала. Когда я приду домой, я сделаю еще себе несколько таких яичек и подарю все себе. Після такого майстер-класу, повернувшись додому, діти зможуть підготувати для своїх рідних та близьких чудові креативні подарунки.